Ну що, проєктор, Full HD проєктор за 100 баксів, у районі 100 баксів, десь близько 100 баксів, будемо так казати, бо знаєте, як я лоханувся, я почав знімати попередній огляд, і я його купував за 92-99, а зараз він коштує трохи більше, ніж 100, там 102 базова версія і 126 виндова версія. Ой, Android-версія. Яка виндова? Господи. Боже, які 126 баксів? Яка виндова версія? Android-версія за 126 баксів. Але це найдешевший чистий Full HD проєктор, який я тестував. Ну що, подивимось, що воно себе уявляє на каналі Технозон Україна. Поїхали. По-перше, поглянемо ми на його інтерфейси. Це один HDMI, два USB-порта, є ось таке керування кейстоуном, ось така, ну я не знаю, як це, дрючок. Є ось такий вихід на навушник, є ось такий вхід на аудіо-відео, інфрачервоний порт, роз'єм живлення, і є в нас ось таке керування. Якась, я не знаю, що це, крутилка, яка крутить за собою навіть вставку оцю кнопку. Сама це кнопка живлення, є в нас таке керування, окей та назад. Позаду в нас є кріплення, є ось такий фільтр, який достається, і ви можете його чистити. Якось воно так реалізовано. Ой, якесь на соплях. Попереду в нас лінза, дивіться, з такою гумовою такою фігнею. Такою. Хоп! І все. Я купував за 92, то приробило цю гумову фігня. І так, хоп, і 126 баксів. Хоп, закрили, і 99. От, все так ось. Є кріплення для того, щоб його повісити до гори диба. Просто повісити і забути про нього. Ні, хлопці. 5000 люмен, як вони заявляють, але він не такий яскравий, як хотілося б. Що можу сказати? Можу сказати, що в нього дуже ще такий собі пульт. Я коли його побачив, почав використати. Він, по-перше, ну, якщо я його зажму у своїй руці, його не видно. Маленький якийсь такий, як... Блін, є в нас ще у комплекті такий RCA кабель і дріт. Дріт, RCA дріт і ось такий дріт живлення. Більш нічого у комплекті немає, навіть HDMI. І знаєте, чого в нас ще немає? В нас немає 24-кадрового режиму, але це була б фантастика, якщо б вони випустили за 100 баксів якийсь проєктор, і там був 24-кадровий режим. Я б, мабуть, охренів. Дивіться, базова версія, 102 бакса, 103. Я купував за 92-99, бачите, тут Final Price була, щось воно там, це був розпродаж. Android-версія коштує 127 баксів. Це Full HD проєктор. І давайте подивимось. На процесорі High Silicon з прискорювачем Mali T400, Android 9 з підтримкою AC3 Dolby. Навіть, ну, AC3 Dolby написали, але він підтримується тільки у VLC проєкторі. Ой, у VLC програвачі. Підтримка 2,4 ГГц Wi-Fi, але якщо я пам'ятаю правильно, то там було 5 ГГц. Ну, то сенсу сильно немає з того 5 ГГц на такій конфігурації, бо в нього 1 ГБ DR3 плюс 8 ГБ сховища. Є підтримка Bluetooth 5.0. Тепер, вони пишуть, що тут 6D кейстоун. Я от чомусь не вірю, бо наявність у цього дрючка для керування мануальним кейстоуном каже в нас, що ну, мабуть, side projection там плюс-мінус 50%, воно, мабуть, чи градусів, так, градусів, воно, мабуть, працює якось не так. 5000 люмен, 50 тисяч годин лампа в нас працює, 3 Вт, ну, це LED-проєктор, Full HD нативний, ну, давайте, це EG433, до речі. Так, Android-версія, Wireless Sync iOS Android, тобто він може працювати як, знаєте що, як монітор Wi-Fi. Ну, Wi-Fi якийсь додатковий монітор, 3 станції люмен, ой, Light Off, так, Light Off. Тільки у режимі Light Off він не працює, бо він не такий яскравий, як усі думають. 180 градусів і 180 дюймів – це максимальна в нас максимальний розмір екрану з такою яскравістю 5 метрів. Ми тестували на відстані 3 метра, це близько там, 80 дюймів.
підтримує. О, дивіться, вони тут пишуть 4 деки і стоун корекція. Вони вже тут, знаєте, вже почали щось давати назад. Ну, те, що я і казав. Zoom. Ой, слухайте, все, я виключаю. Ви можете дізнатися актуальну ціну за посиланням у опису під цим відео, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. А тут, знаєте, що мені, оце фокус, тут, звісно, автофокусу немає. Оцей фокус, який керується, мені нагадує зовсім фільмоскоп. Знаєте, в мене десь є фільмоскоп. Стійте. В мене є фільмоскоп. Ось, проєктор мого дитинства. Він зберігся. Проєктор мого дитинства. Так, я пам'ятаю, що він мені нагадує. Ось ця така собі херотень. Він показує навіть ліпше. Він яскравіше. Чесно кажучи. А? Ну, він коштує близько там 30-50 гривень на OLX. Я думаю, лампу з нього приробити до цього. Але давайте так, сміх сміхом, давайте так, ми його зараз під'єднаємо, тестуємо, навіть потестуємо на Xbox в ігровому режимі, чи є затримка, чи підходить він для ігрового режиму, але 24 кадра немає, фільми я дивився, можна під'єднати TV-Box, для презентації не підійде зовсім, зовсім. Ну що ж, переходимо, а потім робимо висновки. Надзвичайно простий інтерфейс. Тут ми бачимо якісь рекомендації, музику, види спорту і додатки, які ми встановили. По-перше, кажу, що тут є Play Market. Це звичайний, ну, старого образця Android TV Market, який дозволяє нам встановити додатки. Він підтримує Google сервіси, тобто ви можете зайти під своїм аккаунтом. Також є налаштування. У налаштуваннях ми бачимо Wi-Fi з підтримкою 5 ГГц. Є настройка мови, але української мови тут немає. Ви повинні це зрозуміти, коли плануєте купувати щось наддешеве. Є оновлення системи, і нас тут цікавить лише налаштування проекції. Тут у нас є 4-крапкова проекція. Дивіться, що ми можемо з вами зробити. Тут ми можемо просто зробити ось таким чином. Але це все ми збросимо. Також є режим проекції і цифрове, ось такий цифровий зум, який працює лише у сторону зменшення. У бік зменшення, як його треба повернути. Більш тут нічого немає. Є в нас ось така кнопка HDMI, де ми можемо перемкнути просто на HDMI, бо тут в нас один HDMI, і ми можемо під'єднати лише один пристрій. Сама по собі платформа дуже слабка для відтворювання нормального контенту. Це High Silicon, платформа 3751V350, і тут усього-навсього 1 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ сховища з центральним процесором, 4 Cortex A53 на 4 ядра по 1 ГГц. Це дуже-дуже слабкий процесор. І за відображення в нас відповідає Mali 450. Також тут можна було б спробувати відтворювати якісь телеканали. Через VLC можна спробувати відтворювати фільми чи ютубчик. Але я зараз покажу, як це працює. І цей проєктор тільки для зовнішніх якихось пристроїв по типу TV-боксів чи комп'ютерів. Оцінимо якість зображення через тестові картинки Burosh. І тут в нас усе влаштовує, воно все розміщується у екран, тобто усе зображення в нас відображається на 100%. Це базова калібровка, і навіть це нам дає, ну, таку нормальну яркість і нормальну яскравість у плані того, що ми бачимо усі прямокутники. Також ми бачимо усі прямокутники у плані контрасту. Тобто є базова калібровка, але ми не можемо тут калібрувати кольори. Кольори і сам контраст і яскравість ми можемо коригувати тільки при підключенні зовнішнього пристрою. Якщо подивимося на базові кольори, то, чесно кажучи, коригувати потрібно. Це ще один доказ того, що на внутрішньому плеєрі тут програвати контент безглузда затія.
Ну, давайте так. Тут ми бачимо, де тут чорний. Ось, я б попрацював би з зеленим та й з червоним, бо в нас трохи зливається посередині спектр. Також у цьому варіанті ми бачимо, ну, це прямокутники, у яких повинні бути квадрати більш темні. І ми їх бачимо тільки у чорному та білому кольорі. Тобто ми не можемо тут нормально з вами відпрацювати з кольором без зовнішнього носія. Яскраво контрастний аналіз досить непогано. Саме цікаве, що він непоганий і у ось такому варіанті яскраво контрастного аналізу. Це сірий, синій, зелений та червоний. Є в нас ефект лінзування, як і на усіх проєкторах. Я очікував, що ефект лінзування буде набагато більшим, але ну, він вписується у таку ланку проєкторів десь баксів за 200. Ось такий момент. Ну, ефект лінзи є на всіх проєкторах, бо це така технологія, лінза випукла, тому по кутах воно буде трохи розмито, але тут це не критично. Бачимо, що гілочки в нас без пропусків. Також ця картинка виглядає непогано. У сірому кольорі, у сірому, чорному та білому в нас досить непогано він ще й відкалібровано. Що стосовно презентаційних якихось властивостей, ми бачимо тут шрифти 14 і 12 бачимо, але читати їх неможливо. Тож використовувати як презентаційний можна, але це повинен бути шрифт як мінімум ну, більш 20-ки. Вам потрібно це враховувати. І я, знаєте, що думаю? Що може не вистачити нам яскравості для презентаційних якихось моментів. А ось чого в нього дійсно нема, то це 24-кадрового режиму, як і на всіх проєкторах, до 500 баксів. Не бачив ще до 500 баксів проєктора, який би показував нам чесні 24 кадри. Якщо ми запустимо 24 FPS Motion Test, то ми бачимо, що вони неплавно рухаються. І, ну, чого ми очікували за такі гроші. А ось для оцінки потужності при програванні якогось контенту нам потрібно використовувати VLC, бо інакше у вас не буде звуку, якщо ви дивитесь якісь фільми чи відео зі звуком AC3. Давайте запустимо. Це такий надпотужний ролик, він високобітрейтний. І ми бачили лагові якісь моменти. Ну, давайте перемотаємо назад. Звук. От бачите, о, є підлагування. Це залежить від потужності процесора і звук плаский. Він такий, знаєте, без басів, без середніх, тільки високий. І мені нагадує більш мобільний телефон, як от з мобільного телефону звук такий. Навіть якщо ви спробуєте програти якийсь тестовий ролик LG 4K, він його не декодує, не зможе нормально декодувати. Це будуть такі гальми. Ну, зараз працює, не знаю. Скільки запускаю, то працює, то не працює. О, LG запрацював. Ось LG чогось працює. А високобітрейтний фільм не працює. Давайте Samsung Wonderland спробуємо. О, це ще показує. Ну, тут вже ладно. Запрацювало, кажу, як є. Але були в мене проблеми з ним. Тепер дивіться на YouTube. Якщо ми підемо до YouTube і спробуємо програти одне з моїх відео, яке я використовую, яке я розробляв для тестування якихось TV-боксів. Ну, воно гальмує. Воно відразу гальмує, воно не програється. Давайте. Ой-ой-ой-ой, воно повисло, воно просто загальмувало. Давайте у налаштування підемо. Це 720p 60 Гц. Тож він 60 Гц зовсім не декодує. А ну, давайте спробуємо не 60 Гц. Ось в мене є 30-герцовий ролик. Ой, теж гальмує. А що таке? Ні, для перегляду контенту нам потрібно використовувати зовнішній носій. Це, ну, таке в мене, знаєте, і це не моє бажання, а я думаю, що це вимога до цього проєктора. Давайте перемикатись на зовнішній носій. Ось тут нас вже цікавіше, бо ми зможемо з вами відкалібрувати зображення та потестувати трохи
цікаві, трохи цікавіші речі. Йдемо на тестові картинки, по-перше, і тестуємо. Дивіться, в нас є яскравість. Тут вона виглядає іншою, бо тут є можливість коригувати ваше зображення. Дивіться, і коригувати у варіанті налаштування яскравості. Ось це ідеально зараз налаштовано, бо ми бачимо четвертий прямокутник більш ліпше, ніж за вбудований плеєр цього проєктору. Далі контраст. З контрастом теж потрібно попрацювати. Далі насиченість. Нам потрібно її підняти до 75, і тут воно виглядає вже природньо. Тобто ці дівчата виглядають добре, оці картинки працюють добре. Но в нас є трохи такий собі трабл, бо якщо ми дійдемо до цього моменту, а начебто сині ми бачимо нормально, зелений більш-менш нормально. Слухайте, в нас хоча й нема налаштування по кольорам, а ось тут в нас є трохи невеличка проблема. Ми погано бачимо ці квадратики у прямокутниках. І ми тут можемо трохи їх довести до якогось ідеального варіанту. Трохи проявило. Ну, більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Квадрати з'явились, і тут в нас розподіл кольорів теж з'явився. Ну, давайте тут подивимось на 48-шаговому режимі. Тут теж все нормально. Тобто він калібрується, але не можна відкалібрувати за кожним кольором окремо. Давайте сірий, синій, зелений, червоний. Ну, тут набагато цікавіша картинка за вбудований плеєр. І це ми можемо подивитись на... От, дивіться, білий колір з'явився нормальний, червоний, зелений, більш-менш нормальний. Звісно, у такому проєкторі за 100 баксів казати, що щось нормальне, неможливо. Але тут ми можемо програти YouTube той самий. Дивіться, цей ролик виглядає, нормально виглядає. Не вистачає яскравості, чесно кажучи, не вистачає мені яскравості. Звук... Ще раз кажу, хоча й гучний, але дуже-дуже поганий. Ще й репіти починає, коли дуже гучно. Це ненормально для проєктору. І відсутні баси та середні частоти. Ну, ви можете дивитись контент. Ви можете. Це такий початкового рівня. Давайте подивимо, що дикуреку. І тут все начебто нормально. Але я трохи не вірю у... повну Full HD матрицю. Ви знаєте чому? Бо я бачу листя, давайте 1080p, бо я бачу листя, яке в мене наче, не знаю, якесь змазане. Ну, в принципі, знаєте, що скажу? Теж дуже-дуже в мене великі забаганки. Тепер хочу перевірити ще якийсь фільм. І знаєте, що хочу перевірити? З автофреймрейтом 24-кадровий режим. Давайте стартуємо. Та-дам! Немає! Навіть з 24 кадрами зовнішнього пристрою немає 24 кадрів чистих. І можемо запустити той самий фільм і побачити іншу, зовсім іншу картинку, бо з зовнішнього пристрою в нас відкалібровано і кольори відображаються набагато цікавіше. Так, знаєте, більш яскраво, більш таке насичене, зовсім інша картинка, зовсім. І, звісно, нічого в нас не гальмує. Тому фільми можна дивитись, але я наполягаю на тому, що використовувати внутрішній плеєр зовсім неможливо. Не можна. А давайте ще протестуємо ігрові властивості цього проєктору. Таки ми під'єднали Xbox. О, давайте так. Дивіться, ми з вами зараз під'єднали Xbox. І якщо ви мене запитаєте, що ж тут перевіряти, я вам скажу, відсутність інпут лагу. Давайте зробимо трохи гучніше, бо нам потрібно оцінити і інпут лаг візуальний, і інпут лаг звуковий. Блін, звук слабий. Звук слабкий. Зовсім слабкий. Ну, грати на цьому теж я б не рекомендував. Знаєте чому? Бо з таким освітленням, з такою яскравістю, не освітленням, а яскравістю, ви можете не побачити супротивника десь у лісі,
Я думаю, що це буде так. Давайте. Чекаємо на висадку десанту. Так, зараз буде приземлення. Знайдемо якусь зброю. Ну, як звичайно, в нас немає ніякої зброї. Ну, нам, знаєте, такий. Блядь, оружие. Де наша зброя? Дайте нам зброю. Ми про це вже говоримо півтора року нашої війни. О, щось знайшли. Передзаряджаємо. І будемо оцінювати інпут лаг. Може ще на когось напрямуся та ще й пошмаляємо. Ану давай. Виходимо на вулицю. Ні, інпут лагу нема, але дуже важко роздивитись когось серед дерев. Ану давай. Де там хто є? Що, нікого немає? Якесь болото. Та ні, тут немає обробки зображення, немає обробки звуку сторонньої, тому тут немає інпут лагу. Грати на цьому я б не грав би зовсім. Яскравість не та, контраст не той для гри, і буде дуже-дуже некомфортно. Хоча так, знаєте, у якійсь там, може, гонки, чи якась аркадна гра, може, і підійде для цього. Але у шутери такого рівня, як PUBG чи Fortnite, грати неможливо буде. Бо я нічого не бачу. Розподільна здатність якась в мене, знаєте, визиває сумнів та розподільча здатність. Ану, давайте. Немає тут нічого. О, щось є. Якісь. Якась зброя. Ще зараз постріляємо і будемо переходити. Оу-оу-оу-оу-оу, а хто ж там такий? Хто в нас там такий сміливий, а? Хто в нас такий сміливий? От я не бачу, звідкіля стріляють. От зовсім не бачу. Ось ця проблема цього проєктору. Він зовсім не підходить для гри. Де він? Ну, давайте вийдемо то. Звідкіля стріляє? Не бачу. Зовсім не бачу. Ні, фігня повна. Та йди ти, біса. Так, все, хлопці, виходимо та робимо висновки. У якості висновків, що ви можете придбати цей проєктор, наприклад, для своєї тещі, для своїх ворогів, подарувати їм на день народження, чи для того, кого ви сильно не поважаєте. Бо, чесно кажучи, собі я б такий не придбав. Додавши там десь 100-150 баксів, можна купити, ну, навіть якийсь більш-менш пристойний проєктор. А цей проєктор, ну, така базова собі фігня, дитині мультяхи дивитись не більше. Для серйозного перегляду фільмів я б його не рекомендував. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.